Внаслідок успішного удару повітряних сил Збройних сил України було знищено російський командний пункт, розташований на теплоході «Механік Погодін». Згідно з інформацією, опублікованою на сторінці Військово-морських сил України у Фейсбук, цей теплохід став законною військовою ціллю через його використання російськими окупантами для ведення розвідки та управління ударами FPV-дронами «Камікадзе». Відзначено, що «Механік Погодін» був арештований в 2018 році за порушення санкційного режиму України та з того часу перебував у морському порту Херсона. Його використання військовими Російської Федерації підтверджується наявними міжнародними правовими нормами, що регулюють збройні конфлікти на морі. Військові моряки України підкреслюють, що знищення «Механіка Погодіна» відбулося в рамках міжнародного гуманітарного права та завадило російським загарбникам у реалізації їхніх агресивних планів. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.